Гладкоствольна рушниця Safari HG105, виконаний в булпапі. Це прямий конкурент Hatsan BTS 12, але на відміну від Hatsan, Safari розбирається значно легше. Розбирання починається зі зняття магазину. Знімаємо магазин. Дивимося, шахта магазина, вона пуста. Там немає ніяких пропорцій, ніяких перемикачів. Далі нам треба повністю в дальнє положення затвор відвести, перемикач для розбирання ствола і повертаємо назад. Робимо спуск. І як бачимо, в шахті магазина з'явилася шторка. Це опустився тримач ствола. Тепер ствол можна буде витягати. Це швидке розбирання для чистки ствола. Знімаємо кожух ствола. Це для того, щоб всю зброю не розбирати, нам треба почистити тільки ствол і затворну групу. Взагалі без всяких інструментів відбувається розбирання швидке в гладкоствольній рушниці Safari HG105. Зняли ствольну коробку. Вона, до речі, виконана повністю з алюмінію, на відміну від Hatsan BTS 12. Знімаємо дві гайки. На них все написано, куди крутить, щоб відкрити. Вони контрять одна одну. Різьба ліва і різьба права. Тепер у нас є доступ до ствола. Ствол знімається разом з затворною групою, поршнем і рамою, по якій ковзає цей поршень. Це ми все чистимо, промиваємо і можна поставити назад. На цьому швидке розбирання ствола закінчено. От я показую, як виглядає затворна група. Це екстрактор, байок, рама. Все виконано з нержавіючої сталі, якість непогана. І обов'язково знімати треба поршень, бо на ньому більше за все накопичується нагар. От так він виглядає. Знову таки наголошую, швидке розбирання в гладкоствольній рушниці Safari HG105 виконується без жодного інструмента. Розібрати дуже легко, нічого не випадає, нема ніяких маленьких дрібних деталей, які потім розпадаються і можна їх загубити. Зробили чистку, наприклад, чистку я зробив, кожен елемент змастив, збираю все назад, вставляю в ствол затворну групу і поки що відкладаю. На цьому швидке розбирання закінчено. Не забуваємо про пружину, яку треба змастити. Тут ми бачимо УСМ, ударно-спусковий механізм цієї рушниці. Нам треба зняти коробку, яка знаходиться над затворною групою. Для цього відкручуємо щоку, вона пластикова. Всі деталі, які я відкручую, я намагаюся швидко зібрати докупи, для того, щоб вони потім не загубилися. І відкладаю в бік. На цьому етапі це нам знімати не треба. На цьому етапі нам вже знадобиться інструмент. Це викрутка, звичайна викрутка, хрест для того, щоб зняти тильник або потиличник. Хто як називає, гумовий потиличник, бампер, по суті, демпфер, хто як називає.
тут не видно, але зараз я відкрутив звичайний саморіз з насадкою хрест і знімаю цей башмак. От там уже доступ до шестигранника. Шестигранник використовується номером 6. Тримається він на 2 шайбах ще додаткових. Не загубіть їх. Коли вони змащені, вони прилипають одна до одної, тому дивіться уважно. Маленька шайба і велика шайба. Так от вони виглядають в цій рушниці. Відкладаємо в бік і знімаємо саму коробку. Вона теж виконана з алюмінію. Коробка, яка знаходиться над ударно-спусковим механізмом. І відкривається нам повністю на огляд УСМ. До речі, можете звернути увагу на те, що спусковий гачок тримається на штифтах наскрізних. Тут проблеми такої, як з рушницею Hatsan 12 не буде, де є люфт спускового гачка. Та збираємо все назад. Як розбирали, так і збираємо назад. Кришку з направляючою ставимо на місце в пази. Закручуємо шестигранник. Що приємно в цій рушниці, ще раз повторюся, що розбирання і збирання відбувається з мінімальною кількістю інструментів. Це викрутка і шестигранники. Більше нічого не потрібно. Мінімум запчастин дрібних, які можуть загубитися. Тому в польових умовах це дуже зручно. Коли немає інструментів, а тобі треба почистити рушницю. Поки збираю зброю, хочу сказати про прицільні засоби. Кріпляться вони зверху на алюмінієву планку Picatinny, міцно тримаються. Мають вони мушку, яка регулюється по вертикалі, і цілик у віді діоптрія, який регулюється по горизонталі. Все доволі зручно і все працює. Збираємо все назад, ствол вставляємо в коробку. Не дуже зручно на вісу все робити, тому трошки там поправити треба направляючу раму. Дивіться, повністю ствол не зайшов. От ви можете бачити, да? Оцей поясок. Для того, щоб він повністю став, відводимо пружину затворну до щелчка. Оп, і ствол опустився в своє положення. Все, ствол зачепився і тримається. Залишиться тільки закрутити гайки, які працюють в різних різьбах. Права і ліва. Що ще хочеться сказати про цю рушницю? Розроблена вона в Україні, підігнана під українське законодавство.
Оригінальні запчасті турецькі. Виробник HIMA ARMS індекс HG105. Тобто з цим індексом у світі ця рушниця зустрічається під різними торговельними марками. Може я помиляюся, пишіть в коментарях. В будь-якому разі лайки, коментарі від вас. Якщо є якісь питання і пропозиції зняти інше відео про цю рушницю, зроблю. Я зараз на лінії бойового зіткнення, але інтернет є, Starlink працює. Збираємо рушницю в бойове положення, як була. Накрутили кожух. За кожух, до речі, можна триматися рукою. Під час стрільби опіків немає, все добре. Щоку ставимо на місце. Далі нам треба буде повернути перемикач, який ми ставили для розбору рушниці швидкої, для швидкого розбирання рушниці. В вихідне положення повернути. Не забуваємо про це. Для цього зводиться затвор в крайнє положення. Для того, щоб перемикнути цей перемикач, завжди затвор в крайнє положення. Звели, перемикнули, повернули. Магазин на місце. Зараз покажу, як однією рукою зручно запобіжник перемикається. Зусилля зведення досилання патрона в патронник доволі потужне, порядка 14-16 кг. Тобто дитина навряд чи це зробить. Затримка працює. Сучасна гарна зброя, поки в мене до неї претензій немає.